димовидалення. Ну, я розумію, що не працює, а попожежні автомати цю систему також все воно в зв'язку з чим. Можливо, розкрадання, можливо, фінансування. Основна причина – це, в принципі, фінансування, правильно? Так. Фінансування, тобто, зараз не виділяється кошти для того, щоб це вернути назад. Ну, вже не у змозі зробити своє мислення. А я так розумію, що це розкрадання було під час кризи 90-х років. А по місцям, де пожежний водогін, пожежні крани, місця взагалі, також, я так розумію, це нема не з'єднаних, вони взагалі не заповнені водою. Це, да, не заповнені водою, і це по всіх курортах. Така плачевна ситуація зараз на даний час. В принципі, 99 будинків підвищеної поверховості знаходяться в такому стані. Це в цілому по Подільському району, і по місту Києву, я так розумію. Ну, бачите, склалася ситуація. Плачевна ситуація, так. В принципі, а подивитися на незадимнючу сходову клітину можна зараз, щоб вийти там, піднятися ліфтом там, на 10-й, там, на верхній поверх. Звичайно, подивитися, можливо, на технічний поверх, якщо є доступ зараз. Є ключі? Є. Джек, можливо, і може б хотів би хоч вивчити це все питання, але він не має доступу. Юридично він зараз зламати двері, він не може. Тому що ні, там дзвонить, хто-то ж є. Ні, ну це дзвонить, якщо не буде нікого, як ми можемо потрапити, зараз нам треба? В принципі, постійно хто-то є, пенсіонери чи хто-то є. Ну це на цьому поверсі, ми зараз спустимося, подивимося, яка це взагалі, ну це проблематика не лише вашого будинку, це проблематика ні, всього міста Києва в таких проблемних житлових будинках, що перегородки самовільні. Ну, діло в тому, що можна ж рішити цю проблему. Так, рішається. Значить, от ключ від цього, десь в одному місці, щоб був ключ від кожного цієї двері. Ключ, наприклад, у консьєржі, щоб раз і все. Ви повинні зрозуміти, що це час. Поки знайти консьєржа, поки піднятися. Ну, тут уже це я не то, що ваш там ні, у вашу сторону, я просто, щоб ви теж розуміли проблематику і знали, що квартири знаходиться шахта димовидалення. Доступу у нас нема. Зараз можемо попробувати дзвоніть, у випадкову квартиру. А що раз рукою так покажіть, будь ласка. Добрий день. Здравствуйте. А ми... Маша, відкриває. Ми, в принципі, і до вас, і до вас. У нас приходить відпрацювання житлового будинку з питань пожежної безпеки, з питань, як порушують і жильці, мешканці житлового будинку, правила пожежної безпеки. А саме встановлюючи отакі перегородки, дивіться, це шахта димовидалення, доступу до неї ну, нема, не уможливлює випуск диму з сусіднього крила, там де знаходяться ваші сусіди, там 5 чи 6 квартир. Дим із-за цієї перегородки, яка встановлена, не буде дим висмоктуватися і з поверху випускатися. Що ви предлагаєте ви? В ідеалі, що? Ну тут дві проблеми. Це те, що воно взагалі не працює, добрий день. І друга проблема, що навіть якщо вони зроблять, із-за цієї перегородки воно також не буде. Тобто балка, як кажуть, з двох кінцях. А що ви предлагаєте? Це закривається, це працює рукоположено. Штаб є більш спеціальний. Решітка закривається повністю. Після обіду поїдемо. Буває таке, що збиває, міняємо разом. Не було такого, що закрити. Стоїть. Те, що залишилося, так? Те, що залишилося, наскільки я розумію. Тут також можна, це ж пульти, тут все раніше було, так? Ситуація майже, так. Не майже, а 99% то, що стосується нашого Подільського району. Така і в цілому по місту Києву. Лише в трьох житлових будинках у нас є інформація, що обслуговується, це там приватний. Ну, ті можливо, приватний ОСББ створений. А так, ходити по других домах я не бачу взагалі ніякого сенсу, тому що все так само. В других домах там, де є двигателя, вони теж. Давайте спустимося на перший поверх, подивимося на куточок інформаційний. Є ж такі, да, у вас в кожному? О, так. Якщо буде, то не добре. І ви думаєте, що всі хтось і це зіра? Ну, реклама, я думаю, це вже висить не один день. Я думаю, можливо, хоча б
ви висвітлювали якусь свою інформацію, статистику, цю роботу теж треба проводити. Не лише коли відпрацювання, коли перевірка, а раз в тиждень якусь інформаційну, десь якась сталася резонансна пожежа інформаційного характеру також дали. Так можна, так? Ну, це не можна, це потрібно робити. Потрібно робити, ну, просто ви розуміли. Не сталося в щитовій пожежа. Кратка характеристика, ну, навіть фотографії додали, людям це буде цікаво і з коротким вказанням причин. Так, так. По пожежам, по десь можна травмовані, там є не вашому ж житловій організації, там інша була пожежа на сезонація. Спілкуватися з закріпленим інспектором, є координати, цікавиться цим питанням, як кажуть, хворіть, щоб не було щоб таких випадків. Можете підійти, що я вище. З однієї сторони жителі жалуються. Ні, ну так, хай машини не заїжджають, ну ви ж розумієте, всякі нюанси є. Треба заїхати, буде позовна техніка, вже там, хоч я так порозумію, проблематика, тут спальні райони, там паркування автомобілів, але під'їзди повинні бути навіть той самий швидкий, тоді підгадані служби, нахідки стосовно. Під'їзди такі, треба... Займіться ці питання, хоча ми вам неодноразово пропонуємо, притягли до особисто вас, а працівників балансоутримуючої організації до адміністративної відповідальності, але треба відвести скоріше посуду. Головний державний інспектор з пожежної та техногенної безпеки Подільського району міста Києва. Осінній Костянтин Олександрович. Розкажіть, що сьогодні відбулося? Сьогодні відбулася така акція, не акція, а захід, ми його називаємо рейд по відпрацюванню житлового сектору в зазначеному адміністративному районі, це Подільському в даному випадку. Але в цілому по місту Києву проводяться в залежності від планування кожного підрозділу, кожного району цього заходу. Подільський адміністративний район міста Києва, то в цілому, якщо брати в процентному відношенні, то 99% житлових будинків стосується це підвищеної поверховості, знаходяться системи димовидалення, системи автоматичної пожежної сигналізації, системи внутрішнього пожежного водогіну, знаходяться в непрацездатному стані. Із року в рік вручаються відповідні розпорядчі документи керівництву з балансоутримуючої організації, там ЖЕКи, ОСББ, товариство, в залежності від хто є балансоутримувачем. Відповідні розпорядчі документи, акти, приписи притягаються до адміністративної відповідальності посадових осіб, відповідальних за місця загального користування, це там сходові клітині, технічні поверхи, підвальні поверхи, прибудинкова територія, під'їзди, від'їзди і так далі. По сьогоднішньому такому рейді ми декілька будинків ось з вами спільно відвідали, подивилися, поспілкувалися з мешканцями. Те, що було мною сказано, що основна проблематика – це як порушення питань пожежної безпеки, а також і нехтування елементарними своїми ж безпеками мешканцями житлового будинку. Це встановлення самовільних перегородок в загальних сходових клітинах, в загальних коридорах поверхів, встановлення та розібрання пожежних внутрішнього водогону, пожежні крани. Це зняття на, зараз проблематика в державі, це крадіжками цвітними кольоровими металами, це пожежні крани, пожежні з'єднані головки, пожежні стволи, які знімаються, розкорочуються, і в принципі кожен пожежний кран, тут можна зрозуміти і представники балансоутримувачів, що вони не можуть кожним пожежним краном, щоб не було розкорочення, за кожним пожежним пожежною системою пожежної автоматики, за системою димовидалення знімають ж ті самі двигуни на кольоровий метал, на металобрухт і так далі. Які результати дають такі рейди взагалі? Результативні чи ні? В цілому, після кожного такого рейду спостерігається тенденція, це зменшення виникнення пожежі. Якщо воно, чим більше проводиться, охвачується житлових будинків, тим ми розуміємо, що з кожною квартирою, з кожним мешканцем ми не
в змозі поспілкуватися, але цю роботу проводять відповідні балансоутримувачі організації, які проводять все обуч, які проводять роз'яснювальну роботу, так спільно з нашою службою, спільно ми проводимо рейди це з працівниками міліції, з працівниками водоканалу, з газовою службою, ну і так. Ну, тобто, а балансоутримувачі все ж таки стараються якось виправляти цю ситуацію після того, як... Те, що від них більш-менш залежно, а от таких суперечкових ситуаціях, як встановлення цих дверей. Для того, щоб її ці двері прибрати, балансоутримувача організація повинна підготувати відповідні приписи на демонтаж, відповідно балансу, ну, квартирантам, або квартиронаймачам, власникам цих квартир, які в коридори встановили. Після декількох цих звернень вони повинні готувати позовну заяву до суду. Ми розуміємо, що ця процедура не триває тиждень і не два, і не місяць навіть, а може тривати і місяцями. І тому, що, щоб демонтувати ці двері, це проходить відповідно певний час. Але від по максимуму те, що під нашим контролем, під інспекцією, що ми контролюємо їх, відповідно, у нас також є і перевірки, і балансоутримуючих організацій, ми цю роботу проводимо. А там уже це також залежить від свідомості кожного громадянина, який мешкає в цих багатоповерхівках, в даному випадку, якщо брати по це Свободи 30Б, де ми сьогодні декілька цих житлових будинків. В принципі, отака ситуація. Все, дякую вам.